Так, ну доброго здоров'я, пані і панове. Ми вже тут, і Ден Борисович, і Микола Вересень, всі тут, всі зібралися. Сьогодні, наскільки я розумію, 10 жовтня, вже не вересень. Обидва лисих, да. Обидва, от, я хотів це підкреслити. Да, да, обидва лисих, да. Я хочу сказати, що сьогодні дуже в багатьох країнах світу відзначають день народження. Вчора був день народження Борі Німцова, Бориса Німцова, такий був політичний діяч. Який був не російський, хоча він не російський за паспортом, але у нього була величезна кількість різних рис, які абсолютно не російські, наприклад, допитливість, наприклад, те, що він питав. Русські, як ми знаємо з Деном Борисовичем, все знають. Вони в нас учать, вони нам все розказують, вони знають теорфізику, вони знають квантову механіку, вони знають історію і так далі. А от люди, які щось питають і чогось не знають. Ну, наприклад, я думаю, що якщо я зараз по медієвістиці запитаю у Дена Борисовича, незважаючи, що він історик, він скаже: я нічого не розумію в середніх віках. Я займаюся 20-м сторіччям, я можу вивчити, бо я знаю методики. Але я то очевидно, що в 947 році, що відбувалося на теренах сучасної Франції, вам не скажу. А от росіянин, якби сидів на місці Дена Борисовича, він би сказав негайно би все. Так от Боря ставив питання. І у мене є навіть така підозра, що його вбили саме тому, що він був один з небагатьох людей, які мали абсолютно не російську голову. Ну, тому я його згадую, ви можете не згадувати. Наприклад, моя доня його не любить, вона не любить всіх росіян абсолютно. І каже, а який би він був, якби зараз він був би живий і почали війну, то він, мабуть, би підтримав Путіна. Ну, я її розумію, молодь розуміє. Все. Тепер про Ющенка, Януковича, і в кінці буде 10 хвилин на відповіді на два запитання. Тут мене переконали, що треба по три, я сказав один Дену, один мені. Все. Микола, а цей твій спіч, він якось пов'язаний з тим, що сьогодні Всесвітній день психічного здоров'я, наприклад, чи день бездомних? Це стосується безпосередньо мене. Тому я що питаю просто, будь-яка пам'ятаю. Нормальна людина має постійно підозрювати божевілля своє. Тому що якщо ти не підозрюєш, то ти точно божевільний. А якщо ти підозрюєш, що я не божевільний, значить ти здоровий. Я постійно підозрюю. В нашій справі головне першим вбрати білий халат. Це і це структурує простір навколо. Це правда. Це правда. Ну, насипай. Ну, давайте почнемо з Ющенка, точніше, продовжимо Ющенком. Я познайомився чи в 92-му, чи в 93-му році на квартирі, тоді така була обіди, чи сніданки, чи страви від різних можновладців, придумала Мері Міцьо, така була... 96-й рік це був. Раніше, мені здається. Ну, може Микола, бути, не знаю, буду, я не хочу про це говорити. Ну, я пам'ятаю це добре. Ну, яка різниця, 6-й чи 3-й? Ну, 95-й. От, і вона запрошувала різних можновладців до себе, у нього була достатньо велика квартира, і ця людина готувала там, значить, їжу. Ющенко приготував, мені здається, яєшню, да, яєшню. Ну і це так, між іншим, ми потім сіли пити вино, розмовляти про різні обставини, про банківську справу, в якій ніхто нічого не розумів, ну, може, мерія розуміла, царство і небесне, до речі. От. І ми були на ти, і якось це все тягнулося, аж до того, як він не став прем'єр-міністром, і він був дуже вдалим прем'єр-міністром, по-перше, по-друге, він поставив Юлію Тимошенко віце-прем'єром по енергетиці, і от вона стоїть якраз, і от по енергетиці вона була, і дійсно тоді в перший раз, фактично 90-го року, 89-го, коли криза настала, Україна почала відходити, скажімо, да? Тобто вона почала відходити від краю прірви, почалось підвищення зарплат, почалися зарплати, почали платити, світло з'явилося, все запрацювало більш-менш. І якби тоді це був якраз старт оцього щасливого десятиліття з 1-2 по десь там 9-й, 8-й, 9-й, 10-й, коли була світова криза, і Україна була теж поставлена в такий варіант, що ну криза була. От, а далі вже ми з ним спілкувалися досить часто перед його обранням президента, під час його обрання президентом,
І дуже короткий термін у мене, принаймні, після обрання. Може, один чи два рази я з ним зустрівся. Тому що ці любі друзі його обсіли з всіх боків. І я їм тоді казав, що зробіть чистий список. Оце фраза, яку я... Силка на класика. Цитую себе. Значить, я був в якийсь з'їзд, я зайшов в кулуари, там стояли якраз всі любі друзі. Там їх було 6 чи 8, я не пам'ятаю. І вони придумували, який список до Верховної Ради направити, і якби своїх людей, і у кожного свої люди були, як я розумію, вони їм платили якісь мільйони, щоб ті клали в кишеню і вставляли в список. Я кажу, зробіть чистий список з людей нормальних, і вас будуть підтримувати ще 10 років. Ну, вони на це не зголосилися, ну і тепер всі знають, чим це закінчилося. Але гуманітарна сфера Ющенко, це, розумієте, у мене таке враження, що всі корисні, всі президенти корисні, навіть Янукович, далі про нього поговоримо, тому що банківська система і гуманітарна сфера якось почали дихати більш-менш свіжим повітрям якраз за Ющенка, попри всі знущання, трипільська культура і так далі, і тому подібне, але без нього ми би не згадували своє минуле, свої голодомори, свої трипільські культури, історію своєї країни, і він це спонукав нас всіх про це думати, і кожен рік відзначати в кінці листопада день, значить, Голодомору, що там людей багато загинуло і так далі, тому подібне. І ми не сміємося, як це робить зараз, приховуючи абсолютно жалюгідно, значить, Данило Борисович. Якщо він зараз скаже, що не було Голодомору, я як можу... це не було? Це судово встановлений факт український. От. Так що я можу сказати, що і він приніс користь, і Кравчук приніс найбільшу користь. Кучма приніс і користь, і лихо, ну, але все ж таки користі теж було багато. Ющенко зробив багато для гуманітарної сфери, і це теж очевидно, а про Януковича поговоримо далі. Слово надається доктору історичних наук Данилу Борисовичу Яневському. Дякую. Я задля чистоти експерименту скажу нашим дорогим глядачам і слухачам, що в 2001, 2002, 2003, 2004 роках, аж по 28 грудня 2004 року, я був офіційно на громадських засадах радником-консультантом народних депутатів Ющенка, голови його офісу Олега Рибачука, голови його виборчої кампанії Олександра Зінченка, з яким я вчився в один і той сам час в Чернівцях і в одному університеті, правда, на різних факультетах і в різних школах, але ми з дитинства були знайомі, і ще трошки товаришував з Євгеном Альфредовичем Червоненком, до слова, єдиним в оточенні Ющенка тогочасному, який був здатний на якусь фізичну дію. Бо політика – це дія, а не тільки цілувати Ющенка в усі місця, в чому там і полягав основний бізнес його соратників, якщо так можна сказати. Все, що ти говориш, Микола, це все правда, але існує і політична правда. Я вже не буду говорити тут публічно про вузькі наради, на яких відбувалося обговорення стратегем його обрання президентом. І це почалося в 2000, як його тільки зняли з прем'єрства, ми поїхали з Вірою Ульянченко, яку я знав, що з часів молодості, ми полетіли на дачу Ющенка в Криму. Кодова назва «Перекоп», як зараз пам'ятаю. Чому поїхали? Тому що мої друзі тогочасні з Інституту історії, з Інституту філософії бавилися в соціології і робили некомерційне дослідження і ставили туди 2001 рік, 2000-й навіть. Вставили туди питання, хто буде наступним президентом України. Писали низку фамілій і прізвищ, і Ющенко стрибнув вище 10% ще тоді. А в Україні Микола це може підтвердити, бо кожна людина, яка має 5% електоральної підтримки, вона є фігурою національного масштабу. Ну, ми полетіли туди,
Це був єдиний день. Ющенко взагалі не пив, треба сказати. Алкоголь він не вживав, але це був єдиний день, коли я бачив його випивши. Він пив біле вино. Але це абсолютно... А зі мною пив горілку колись, так що май на увазі. Ну, ти крутіший, Микола, що ти досвідченіший, а я ще не доріс тоді. І ми пояснили йому стратегію, тактику, що він наступний президент, і пояснили стратегію, тактику, і розробили йому цю стратегію, тактику в картинках, бо він візуал, він так на слух не розуміє. І ми потягнули тоді вузькі наради, значить, були такі. Ющенко Рибачук, Мороз Вінський, Юля Турчинов, я і мій товариш, для історії скажу, його звали Юра Бауман, ти його пам'ятаєш, Микола? Да, добре дуже. Я з ним вчився якраз, да. А ти з ним вчився? Ой, я не знав цього. Да, Юра Бауман, один з найвидатніших на той час і прискіпливих аналітиків політичних, ну, масштабу Юри Лівенця, напевно, він був другом Лівенця, так само, як і я. І, ну, і понесла, значить, ця машинка, колись напишу, можливо, про це книгу, я, власне, почав її писати. Дві написав, називається «Хроніки помаранчевої революції» і «Портрети лідерів помаранчевої революції», і ще і фотоальбом з Єфремом Лукацьким. Ну, Єфрема фотографії, Єфрем же ж геній, тут що не скажи, да? Associated Press, він світова величина. І що, але позалаштункові речі я не хочу розповідати. Про те, що ми знали Катю, Катерину Михайлівну там з нульових, Марта її знала з 70-х, бо вони в Чикаго. Ні, я в 90-му чи в 91-му познайомився. 91-му, ми тоді було якесь прийняття на якомусь там пароплаві, ну, суть не в цьому. А суть в двох політичних речах, перепрошую, про які треба сказати. Ми йому показали на пальцях всю стратегію і тактику, він її вкурив. І там було одне застереження. Я йому особисто про це казав не один і не два рази. Ніколи, нічого, ні за яких обставин не підписувати ні з ким. Чому? Тому що ви виходите, ми однозначно виграємо вибори. Тоді була версус Симоненка. Ющенка проти Симоненка. Симоненка замінили в лютому 2004 року на Януковича з подачі Кравчука. І це радикально змінило багато чого. І ми почали розробляти, розписувати інший варіант програми, як вибороти Януковича, відсунути від цієї справи. Так я до чого? Я до того, що я йому казав, що ми виграємо однозначно вибори, і він це переконався, він знав це. І нічого нікому не давати, ніяких письмових зобов'язань. І тут я ранком прокидаюся і бачу в телевізорі, що він підписує з Юлією коаліцію «Сила народу» з розподілом місць 50 на 50. Це при тому, що його абсолютний рейтинг, тільки його тверде електоральне ядро 37%, Юліни 7% автоматично виборців голосували за нього в другому турі, Мороза електоральне ядро розпадалося на три частини, і третя частина голосувала би за Ющенка. Технологічно треба було добрати без мордобою 2-3%, і у нас з Лівенцем була домовленість, щоб без мордобою, бо це погано для країни. І треба сказати, що поки Левенець там був при рулі, при кермі, то ніяких не було насильницьких ексцесів. Він зірвало дах вже восени, ближче до осені. І за 8 років, чому я дізнався нарешті від утаємничих осіб, чому Ющенко це підписав. Ти можеш сказати чи не можеш? Можу сказати. Мені сказали люди, які... Ті, що офіці, там його перший помічник наступний, керівник його штабу, він думав, що Юля допоможе йому виграти вибори. Насправді там мотив був інший, абсолютно. А чому ця абсурдна формула 50 на 50? Тому що його ще один раз електоральне ядро 37, і він виграє, і далі ти на вільну руку, ти заходиш в офіс, і ти вже кого хочеш береш, кого ти нікому нічого не... зобов'язано. А друга річ пов'язана з його отруєнням. У нас були зв'язки всякі різні, і в тому числі, як би сказати, ну такі, що ми не афішували. І нам сказав особисто мені, а я думаю, що цей сигнал надходив з різних джерел, сказав один з вищих офіцерів СБУ тоді, Даня, буде замах на Ющенка. У нас є оперативні дані,
знайшли потім цей автомобіль, набор, ти пам'ятаєш, набори, чого нафарширований вибухівкою, то подолали, але сам факт отруєння стався, і це відома штука. У мене є всі свідчення про це. На дачі у Сацюка, тодішнього першого заступника голови СБУ, там були присутні Смішко, Сацюк, Ющенка і Давид Жваня. Да, я це знаю. Мені сказали, що буде замах в кінці серпня. А замах стався на початку вересня. Вересня, так. От, і в кінці серпня мені вже почали в два вуха. Ну, бачиш, вона по різних надходила по різних каналах, але я доскажу ще дві речі, бо я маю, це було оприлюднено в тодішніх інтернетах. Дві речі. Перше, що під час цієї розмови нібито оціночне судження. Смешко передав йому валізку з $1 мільйон. А Ющенка потім йому віддячив картину з якимось інфернальним пейзажем якогось кладовища. І там відбувся факт. І там відбувся цей акт отруєння. І чому я про це знаю? Тому що всі лікарі в Сполучених Штатах, вони всі з Чикаго, це українське лікарське товариство, вони всі з Чикаго, тобто їх довга історія, тому що їх знав Роман Зварич, який возив там ці біологічні його нігті, волосся в Сполучені Штати і так далі. І я їх питав, хлопці, а як це фізично могло бути? Вони мені кажуть, це крапочка цього діоксину, да? Діоксин він називався. Діоксин, це каже, як голівонька від голки. Це менше, ніж крапля. І абсолютно очевидно, що це ніякі суші. І абсолютно очевидно, що це було жахливе отруєння. І абсолютно було зрозуміло, що це змінила радикальна кампанія. Все висіло буквально на волосині. Що якби він помер, то я б не знаю, би куди це помер. Рівень його, він жив в пекельних муках, треба розуміти. От ми його виводили, як охорона його виводила, Паша Альошин і Павло зараз у мене вилізе. Петро, потім його начальник. Яка різниця, хто знає? Ми виводимо його на мітинг величезний на Європейській площі, він стоїть на сходах українського музею. Так його коли виводили, його охорона так навколо нього була, щоб його ніхто не зачепив рукою. Чому? Тому що у нього були заткнені в хребет голки, з яких тік гній. З нього знімали ці сорочки, де гній був. Він жив в пекельних муках. Це свята правда. Ну і коротко кажучи, значить, протягнули. 28 грудня у нас була остання така обід в царському селі, між іншим. Там було буквально там шестеро людей. Я, Марта, він, Катерина, двоє наших україно-американських друзів. І я тоді йому сказав, ну, дядя, до побачення, тому що ви підписали собі смертний вирок, собі, своїй політичній силі і державі. У нього був такий золотий значок «Наша Україна», 900 якоїсь пропи. Хтось добре заробив на тому. Я у нього зняв лацка на цей значок і віддав він тепер в колекцію Українського національного музею в Чикаго. Ну, мільйон всяких є речей за ці два роки. Не треба мільйон. Значить... Я їх не буду, це окремо треба. В цілому країна отримала шанс, і очевидно, і він отримав цей шанс, але очевидно, що сталося те, що сталося. Ну, я тобі так скажу, я, наприклад, завжди кажу, що у нас, розумієш, у нас в очікуванні ідеалу. Ми постійно ідеального якогось Господь. Чувака, який і красивий, і високий, і розумний, і зробить всі реформи. Такого бути не може, тому що не може бути ніколи. От і все, що я можу сказати. Ти правий. Ну, я за роки зрозумів, чому його називали Месія. Його два охоронці, Павло Альошин і Петро Плюта. Петро і Павло, ще один раз. Петро і Павло, 24/7 у нього за спиною. Фантастичні офіцери, надзвичайно моральні, порядні люди у нього в штабі. Окей, значить, я можу тільки сказати, що мені пропонували психосоціальним прес-секретарем бути. Я написав якусь статтю в «Зеркалі неділі», і де щось там, щось я написав. І мені подзвонили з його найближчого чи ближчого оточення і кажуть, о, давай зустрінемося, я зустрівся.
І ти кажеш, ти зможеш там допомогти трошечки. Я кажу, слухайте, проблема в тому, що у нього на цей момент, на цей тиждень був 21% підтримки без нічого. От він нічого не робив, просто ходив на роботу. Це був один елемент. 21%. Я кажу, ви переконані, що якщо туди прийде вересень, то буде 31. А може навпаки, от вся його природа, от він зараз за рахунок своєї природи має 21. Прийде вересень, він буде мати не 31, а 18. Тому майте на увазі, це ж дуже тонкі такі тендітні речі. І вони сказали, ну да, може ти правий, давай відкладемо. Ну і потім було те, що було. Але я ж кажу, що оце тяжіння до ідеалу мене страшить. Але знаєш, я тобі скажу з іншого боку, це в нашому віці зрозуміло. Вже проживши багато десятиліть, ти розумієш, що тяжіння до ідеалу – це нормальний стан речей, коли тобі 20, 30 і 40, і може і 50. А вже коли тобі 60 і далі, то ти вже починаєш розуміти, що ідеалу є Будда, є Ісус, є Магомед, є от такі, у їх там 5-7 на весь світ ідеальних, а решта ніфіга. Тому ми не розраховувати, що буде, значить, якийсь Зеленський прекрасний, чи Порошенко, чи будь-хто, чи Юля Тимошенко. Абсолютно не варто розраховувати. Я з тобою погоджуюсь, що він міг дійсно самотужки все зробити, але вже тепер, після війни, після отруєння Скрипалів, після отруєння цього розвідника, чи КГБіста, ФСБшника російського в Лондоні, я розумію, що окрім всього іншого, чинник Росії був постійно. Я не звинувачую Юлю, я не звинувачую нікого, навіть цих Сацюків, але те, що вплив був шалений, і в абсолютних неінтересах Росії була перемога Ющенка, тепер мене в цьому переконувати не треба. Я абсолютно переконаний, що величезна кількість помітних і непомітних дій відбувалося через впливи Російської Федерації, і в оточенні Ющенка такі впливи були, і в оточенні Януковича тільки такі і були, більше ніяких не було, і так далі, і тому подібне. Просто я абсолютно переконаний, що боротьба за Україну триває фактично з відходу від влади Єльцина, а тут треба теж розуміти, що Єльцин не те, що він був за українську незалежність, хоча я був в залі, коли він сказав цю фразу, прокинувся, проснувся утром, подумай, що ти зробив для України. Але просто оскільки він підписував Біловежську угоду, йому було впадло закреслювати те, що він сам зробив. Тому він тихенько мовчав тряпочку. А вже з вільними руками Путін почав діяти так, як має діяти росіянин по відношенню до України, а саме намагатися знищити Україну. Будь-який росіянин це хоче робити. А оцей росіянин, якого ви бачите, він хоче дуже сильно це робити. Оскільки йому 15 років, як я кажу, у нього фертильний возраст нарешті настав за 70, то для нього дуже важлива компонента – це власні образи. Як в школі в 9 класі є образи, і от у Путіна є образа. Але ми не про Путіна, а про Януковича, якщо... Не, зачекай до Януковича, там є дві спеціально важливі речі. Я хочу офіційно, публічно про це сказати. Що Ющенко переміг, попри всі зусилля його штабу, зірвати ці вибори. Може бути. Так воно і було. Причому ситуація вже дійшла до того пункту, до слова про російські впливи, що один елемент таки був без російських впливів. Я прийшов в день другого голосування на площу Контрактову, і там зібралися студенти Києво-Могилянської академії і під проводом Юри Полюховича, це чорна пара, Андрій Юсов, який тепер речник ГУРа, Женя Золотарьов, Влад Каськів, як це не дивно. І ми пішли захоплювати Майдан, і це надзвичайно було враження. Ми йшли по Володимирському узвозу, знизу з Подолу на верхнє місто, і вони зневажали, тобто влада настільки нас зневажала, що вони навіть не додумались перегородити вантажівками узвіз. І ми пройшли, домовилися з ментами, і ми йдемо нагору по тротуару, а знизу їдуть авто, і вони всі бікають, Ющенко в бікалки свої, Ющенко, Ющенко, Ющенко. Ми доходимо до
Уняну. Приходимо вже фактично Європейська площа, мені дзвонить мата і каже, екзит, це була 8 година вечора, екзит пол. І ми виграли. І ми приходимо вже на вулицю Інститутську, просто на Майдані. Уяви собі, вона, пригадай собі, вона залита білим світлом, і він абсолютно порожній. І тільки камери CNN, я пам'ятаю, там якісь ще були. І вони нам не залишили вибору, ми просто пішли ставити там намети. І оціми руцями, і є фотографія, оціми руцями ми поставили перші намети, і це повернуло ситуацію. І гризлисті Кучму вмовляли почати бійку. І Кучма сказав ні. І це да, я це знаю. Я знаю. А я був, коли ти йшов, я був на Майдані. На Майдані стояв Філенко, стояв Стецьків Тарас. І я казав, де люди. От ми і прийшли. А мені казали, зараз, значить, цей Каськів приведе. Я кажу, дзвоніть Каськіву, блядь, негайно, щоб бігом привів. Не просто йшов, а бігом. І потім ми побачили цих людей, і тебе, і всіх решта, і тоді, так, да, дійсно, воно врятувало ситуацію. У мене питання, чому я мушу регулярно кожні їх сорків ходити на Майдан? І щось обстоювати. Тому що їм треба плече підставити, вони абсолютно не вміють нічого придумувати. Да. У них з придумкою великі проблеми, розумієш? Ну і це по-перше. А по-друге, мені здається, що коли ти стоїш трошки осторонь, ти краще думаєш. Коли ти всередині цієї всієї каламутної води, то ти рано чи пізно наражаєшся на те, що ти просто застрягаєш там. І дивишся вже зсередини, а світу нема навколо. Це тільки у нас є штаб, в штабі є там 15 людей, чи 20, чи 40, і все. Я тоді написав в зеркалі, між першим і другим туром я написав статтю в зеркалі «Трамбафлібіт». І це було дуже смішно. Давай закінчимо на якомусь смішному варіанті. Я з свого дозволу. Кажи про «Трамбафлібіт». Да, я написав, що, мовляв, от те, що Кучма і Янукович, вони закупорку судин роблять. Да? А люди хочуть, щоб кровообіг йшов. Да, кисень, щоб... да. І я, значить, написав, що от і я такий, і мої студенти, я тоді викладав, і там, і люди на вулиці, і всі хочуть оцей тромб прибрати якось. І, мабуть, Ющенко це прочитав, і я в штабі сидів там, в цьому, як це зветься, в Києво-Могилянці. От. І йде Ющенко попереду, а позаду людей, мабуть, 50, які, значить, його супроводжували, ну, як ти сам щойно розповідав. І вони, значить, йдуть разом з ним, і тут Ющенко повертається, бачить мене, каже, з цією людиною я не можу не привітатися. Підходить, обіймає, Микола, клас, ти написав статтю, молодець, я кажу, да, Віктор, все класно. І що ти думаєш, далі почалося? Після того, як шеф мене обійняв, 50, блядь, людей. Мене обіймало і цілувало. Я весь соплях оцих вийшов з цього, блядь, штабу. Да, ти хотів на хорошому, от я і про хороше, і про веселе. Ми застосували тоді на п'ятому каналі, як ти пригадаєш, може ти мене пригадаєш, я тебе пригадаю, ми були ведучими новин на п'ятому каналі. Ні, такого не було. Не було, взагалі. Бля, добре, не було. То я застосував там новітню технологію. Оскільки ми дотримували весь колектив, ніхто там Ющенка ще влітку не підтримував. Принаймні, я не пам'ятаю, але я застосував новітню технологію. Там таке, як це працювало? Значить, така спеціальна там була комп'ютерна програма, називалась «Фабрика». От вона. Да, я пам'ятаю, да. І, припустимо, 6 сюжетів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. За півгодини злітає шостий, а перший стає, відповідно, другим і наново. Влізти в «Фабрику» може тільки ведучий. Ніхто не в підводку. Я застосував новітній технологічний прийом, щоб нікого не образити, щоб нас не звинуватили в тому, що ми сприяємо перемозі Ющенка. Технологічний прийом був дуже простий. Кандидат від народу Віктор Ющенко зробив те.
Кандидат від влади Віктор Янукович зробив це. Кандидат від народу Ющенка сказав те. Да, я пам'ятаю. А кандидат від народу від влади Янукович. І це було 24/7 місяцями. Да, це я пам'ятаю. Я зараз згадав ще одне про те, що ми говорили про те, що вони не вміють, вони не знають, як працювати. Мені вранці якоїсь числа подзвонила перед Майданом чи в день Майдану, початку Майдану, подзвонила Юля Тимошенко і каже: заїдь, будь ласка, там кудись, я не пам'ятаю вже, може в той самий штаб, ну немає значення. І ми сіли там розмовляти, декілька ще було людей, вона каже, що робити, як от люди не виходять, тут, ти ж пам'ятаєш, всі нервували, оце те, що щойно ми розповідали про Каськів, що всі нервували, чи будуть люди, чи не буде. Я кажу, треба картинку. Захід буде мати картинку, він хоче картинку. Тому якісь прожектори, якісь костри, оці вогнища, якусь яскравість, якусь отаке зробити, і тоді буде красива картинка. CNN подивиться на цю картинку і поставить тоді в головні новини. І дійсно на другий день це сталося. Юля, мабуть, пішла до Ющенка, і вони там почали оцю про картинку робити, тому що в журналістиці це дуже важливо. Якщо ти хочеш привернути якусь увагу, то ти мусиш бути яскравим, бути яскравішим. У мене знайомий один українець за походженням хотів, щоб показали жовто-блакитний прапор, коли ще до незалежності все вже почали за Горбачова показувати Святого Папу. І він одягав якісь окуляри червоні, якісь шарфи, якісь шапки такі, і стояв червоним прапором, жовто-блакитним прапором, який був заборонений офіційно. І очевидно, що всі камери ходили і дивилися, о, яка яскрава людина, давай, вони ж в Італії не розуміють, що жовто-блакитний прапор заборонений десь. Вони його знімали і відповідно жовто-блакитний прапор. Так що картинка важлива, це дійсно правда. Це свята правда. У нас 32 хвилини, я ще один... відгукнусь на твій заклик позитивним завершити, перейдемо до відповіді на питання, там як карта ляже. Приходить до нас якийсь ботан, ти сьогодні називає, і каже, я зробив комп'ютерну гру. Ми такі, що за гра, показує. Вставляємо, дивимось. Попаді яйцом в Януковича. Прекрасно. Скажи, півсвіту грав. Я не пам'ятаю ні його імені, ні його прізвища. Ми подивилися, чманіли, кажемо, скільки ціна питання. Він каже, $50. Прекрасно. І ми це запустили, це став вірус просто. Куди не прийшли, в тому числі в штабі Януковича в це грали. Ден, якраз я хочу сказати, я почну сьогодні з Януковича, це забере одну хвилину буквально, ну це просто дійсно дуже смішна історія. Минулого разу ти казав, що ти єдиний, з ким не випивав, це Янукович, а я випивав, бодай, чаю з Януковичем, він мене запросив зробити про себе кіно. Десь в 5-му чи в 6-му році, не пам'ятаю. От, ну і там були розмови, ну і треба було якось домовлятися. І я зайшов до оце він якраз. Зайшов, значить, ну там дуже довга історія, не буду розповідати все. Сіли, чай принесли, пауза, значить, ну треба ж почати розмову, треба якась так, роздуми перед розмовою, така тиша запала гнетюча. І тут він каже: "Не сіло, не впало". Оце мене і вразило. Вот все говорят, сидел. Но это же были лучшие годы моей жизни. Блядь, початок розмови. Микола, не вже, ми страйк отримаємо від YouTube. Да, і він такий замріяний, знаєш, типа таке воспоминання молодості. Все так. Так, давай 34 хвилини, давай питання спробуємо. Ти перший, так? Давай. Ядерный заряд, я понимаю, что держание такого заряда стоит больших денег, но можно было отдать 1300, а все до не наставить, до сих пор не пойму, получила Украина за полное разоружение, объясните, пожалуйста, какие бенефиты получила Украина. Да, я могу відповісти, потому что я дуже за цим стежив, я 150 разів говорив з Борисом Тарасюком, який якраз відповідав за цю доктрину, значить, ніяких бенефітів Україна не отримала. По одній причині. Ніхто в 90-му, 91-му, 2-му, 3-му, 4-му і 5-му роках не вірив ніяк в агресивність Росії. Більше того,
Більш того, люди, які про це говорили, називалися Левко Лук'яненко і В'ячеслав Чорновіл. Перша людина, яка сказала це вголос, ще в 90-му році на з'їзді Української гельсінської спілки, яка перетворювалась в Українську республіканську партію, сидів головуючий Левко Лук'яненко, а я сидів на нього такими очима, дивився, а він казав: світ змінився, агресивний Радянський Союз ось-ось розпадеться, постане демократична Росія, Захід не дозволить повернення до соціалізму, тому ми маємо бути спокійні і спокійно обстоювати кроки незалежності. Це його пояснення, чому не треба боятися робити оці кроки попри КГБ, яке навколо будинок кіно, там це все відбувалося. От. І потім ми говорили 250 мільйонів разів з Чорновілом і так далі. Всі були абсолютно переконані, все. Доба агресивності радянського не асоціювала з агресивністю Росія. Агресивний Радянський Союз. Розпад Радянського Союзу робить всі країни, які туди входили, в нормальні країни. Тому, коли американець, чи англієць, чи француз, чи будь-хто казав: чуваки, да не буде війни. Так само думали і Кравчук, і Кучма, що ну яка війна, про що ми говоримо. І тому погодились на цю Фількіну грамоту. З одного боку. З іншого боку, я можу сказати, бенефіти отримали в ті роки. Зараз цих ми вже забули, не про зброю справа. Американці казали дуже просто: от в моїй одній руці лежать мільярд, а в іншій руці у мене, я потребую від вас, умова, щоб мільярд був вашим, ви мені, будь ласка, вашу ядерну зброю віддавайте. І коли у тебе в хаті 10% річної інфляції, увага, 10% річної інфляції, то єдиний спосіб хоч якось все витримати, це отримати бодай якісь гроші. Просто заплатити, я не знаю, вчителям, лікарям, щоб бодай на Хрещатику було 5 ліхтарів світла, а на Прорізні вже не було жодного. Це в столиці. І тому виходу не було. І всі ці розмови, я, мені здається, комусь розповідав. Мені здається, навіть тобі, що я проліз під пілля Верховної Ради, виступав на закритому. Так, ти розповідав минулого разу про це. Що це ж мої діти, я не можу не віддати комусь чужому, але виходу у нас нема, треба віддавати ядерну зброю. Все. Ну, люди мало сьогодні розуміють, що тоді, це 96-й рік, місяць на $20 я жив. І так. 20 – це ти гарно, жив 20, тому що... Так, мені платили, з України викли, мені платили $20 за статтю. А в Академії наук платили 7. І це дві речі. Я тоді, восени 96-го року, ми були в Вашингтоні з Мартою, або на початку 97-го, не Різдво, 96-97. І були в Вашингтоні, я запитав одного... Державний секретар, тоді був цей Крістофер, якось там його, немає значення. І запитав одного з його радників, а що ж і так. Ми були здивовані, що Україна так мало взяла за це. І друга, яка наша читачка чи читач, який поставив це питання, мусить розуміти просту річ. Кнопка на ядерну зброю була в Москві. Да. Варіантів не було взагалі ніяких. І американців, як United States керівництво, воно тоді переймалося двома речами. Не допустити розповзання ядерної зброї, в тому числі тактичне. Це питання зараз їх дуже обмежує в їх політиці щодо конфлікту в Європі. Тобто Україна радянської війни, російської, Україна радянської, правильно сказав, Україна російської агресії, очевидно. Казахстан. І Україна – зброя масового ураження, хімічна зброя, бактеріологічна, ядерна. Вони мали пересвідчитися, що це під контролем все. Тобто вони забрали в Казахстані і в Україні все в пакеті. Так що це був технологічно розумний крок. І в підтримку твоїх слів, що мало взяли, не знали, всі контакти за кордоном були через Москву. Українське взагалі не знало. Ну, я пам'ятаю, коли оце Chicken Kyiv Speech, я був на Литовищі, коли прилітав цей Буш, і прийшли перелякані дружини керівництва України. Вони не знали, наприклад, таких простих речей, що
без панчох не можна. Да, просто не можна заходити. І вони прийшли, кажу, блін, що відбувається? А це просто така нормальний, ну, стиль, як би, існування під час зустрічі. Да? Все, вони мають бути в панчох, а вони без панчох. Все, кінець. Друге всі питання. Американці вас... показували пальцем, очевидно. Так, ну, неможливо. Да. Ну, просто неможливо. Не знали. Все. Микола, 40 Давай. Хвилин, ми маємо друге питання. Михайло Храмцов. Дуже дякую, Михайло, за питання. Так, з любов'ю говорить, як Кравчука, чуть раніше не один раз говорили, що ці комуністи радісно об'явили незалежність, щоб приватизувати майно СССР і створили те, що ми зараз маємо. Значить, ці хороші, добрі люди ні в чому не винуваті, або вони були добрі, але не мудрі, і думали більше о своєму кармані, а не о країні. Тобто, Есть ли вина их в выбранном для страны олигархическом коррупционном курсе? Или это была историческая неизбежность, пока все не разворуется, то ничего нового построить нельзя? И их лозунг «Весь мир разрушен до основания» и затем правильный, не думаю. Или вы о том, что хорошие люди тоже подлости совершают, не могут зацепиться за выводы, вытекающие из вашей беседы? Михайло, это дуже довге має бути питання, може, відповіді годину може забрати, щоб розтлумачити це все в деталях. Я вам одну цифру тільки наведу. У мене є під очима документ, тут просто на цьому екрані. Він датований початком 56-го року. Це зведення МГБ УРСР про боротьбу з ОУНівським підпіллям і націоналістичним бандитським, як вони його називали, 44-55 роки. 650 тисяч прямі втрати населення, це 7 західних областей. 650 тисяч, просто вдумайтесь в цю цифру. Раз. Два. Травмована нація, діти тих вбитих, переміщених, годинами можна про це говорити, розстріляних, закопаних живцем, їх онуки, яким пощастило вижити, вони за будь-яку ціну намагалися знайти своє місце в новому суспільстві. Іншого місця, як інкорпоруватися в комуністичну структуру, не було. І ці діти селян, вони стали новою елітою України, вони не мали так само, як і ми не мали, адекватного поняття про те, як функціонує світ, що таке держава, що таке демократія, ринкові реформи і так далі. І все це гатилося просто на коліні. Є два, безумовно, на мою думку, позитивних фундаментальних фактори. Фактор перший, вперше, і люди, які народилися навіть середина 80-х років і вище, вони, це перше покоління за 100 років, яке не знало, над яким не знало страху смерті, над ним не висів топор масових репресій і голоду. А друге, з'явилися контакти, відкрилися кордони. Ми жили в вакуумі, в бульбашці. На вересня показували пальцем, що він, ваша BBC, що це таке? Люди на екскурсії ходили нам в інститут подивитись на людину, яка щось там має. І чому він ще не сидить, було питання. Це ж просто очевидно, його мають закрити. Та? І ці люди, підсумок простий, ці люди не мали поняття, не знали, що вони роблять, вони, очевидно, з коліна проголосили цю незалежність, не знаючи, що далі робити наступного дня. Друг Миколи Вересня Чорновіл, куди поїхав 25 числа? Він поїхав балотуватися в президенти. У них не було ні плану, ні розуміння, нічого. Але дві фундаментальні речі ще один раз, за яким я дуже вдячний. Вони відкрили те, про що Микола на початку казав, що ці тромби, тромбофлебіт, да? Вони вибили якісь тромби. І люди, які, ну, високий рівень flexible, гнучкості, так? В хорошому сенсі цього слова. Вони піднялися, вони використали нові можливості. Ну, от я, наприклад, чи Микола, хто ми такі, да? Журналісти, що був журналіст в Радянському Союзі, понятно. Да, хтось там кинувся, очевидно, задовольняти голод 3-4 поколінь. І сталося те, що сталося. Як сказав Микола Вересень в одній з програм, я абсолютно його підтримую за нагоди познайомити мене з ним. Є те, що є, а те, чого нема, його нема. Ніхто не заважав прикласти руки, включити голову, зрозуміти, повернення назад не буде. Тепер я скажу, треба розвиватися.
Я щойно питання прийшло раніше, ніж я з Данилом Борисовичем про це сказав, що оце тяжіння до ідеалу. Має було б з підпілля вигулькнути якийсь прекрасний дисидент, якого, в якого відразу закохаються всі українці і проголосують на наступних виборах. Кравчук зробив те, що він зробив. По-перше, це робив Кравчук, а не комуністична партія, а особисто Кравчук. Тепер про комуністичну партію. Ну, Іван Плющ, Іван Степанович Плющ. Ні, ну там багато було, не один він, і там багато було і Народна Рада, і ці, і націоналісти, і ліберальні комуністи, і так далі. Але той самий Філенко, який вийшов на трибуну, я з ним познайомився, просто тому що я сидів, дивився засідання Верховної Ради, а він сказав, що ми тепер перестаємо бути комуністами. Секретар партійної організації, да, колгоспу імені Гагаріна. Да, а ми тепер будемо комуністами, які будуть ставити під сумнів комуністичні ідеї, і ми долучаємося до Народної Ради і до Народного Руху України. І я прибіг з такими очима, кажу, я Микола Вересень, о, я вас чую кожен день. Я кажу, а що все ви таке? Він каже, ні, ми зібрали там 11 людей, і от вони сказали, що ми не виходимо з партії, але ми хочемо зсередини партії це все поробити. І останнє зауваження. Дуже важливе. Є один такий, точніше, був один такий дисидент, який відсидів 27 чи 26 років. Коротше, він чемпіон навіть в порівнянні з Нельсоном Манделою. Називається Левко Лук'яненко. Він був в окупаційній зоні Австрії 45-го. Австрія була, теж була до 55-го. Вона була розділена. Да. І він, очевидно, він був офіцером, очевидно, що він був комуністом. Ну, так, не може бути. Хто? Левко Григорович? Так він же був інструктором в райкомі партії на Львівщині. Ну, да, і потім він 26 років отторчав в Сибірі. До три заходи, так. Да. Да. Тому оці всі розмови, що десь хтось так... Більш того, я вам можу сказати єдине, що якщо ви подивитесь всередину історичного процесу, ви завжди будете знати, що зміни настають завдяки людям, які були при владі. Хрущов той самий. Він сидів і танцював гопака перед Сталіним. А потім сказав, що Сталін був гамно. І зробив якісь послаблення. Да, не ідеальні, але когось відпустив з в'язниці і так далі. І якщо ви візьмете далі по історичній ретроспективі, ви побачите, що завжди знаходиться хтось всередині найвищого керівництва. Що у Франції, що в Радянському Союзі, що в Російській Федерації в майбутньому, що в Україні в минулому, завжди буде так. Хтось один почне кумекати краще, ніж інші члени політбюро і скажуть, ні, оце не... Тому я кажу, що Кравчук видатний, тому що він міг спокійно це не робити, а він це зробив. Моя остання репліка, Микола, будемо прощатись. Якось я мав розмову з Борисом Іллічем Олійником, який дуже приязно до мене ставився. Я його запитав, Борис Іллічу, ви мені поясніть, будь ласка, ви комуніст чи ви українець? От ви хто? Ви ж шизофренія, пролетарський інтернаціоналізм, от це от все. Він на мене подивився і каже, Данила, я в першу чергу українець, а вже потім я комуніст. І це фундаментальне зрушення в свідомості одного з, ну, я не побоюся цього слова, маяків української літератури радянської доби. Перш за все, я українець, я комуніст. І це те, що нам дала ця недолуга формально, там, але маємо те, що маємо. Я сказав. Прощайся. А Борис Олійник, йому, він мав, мені здається, з Плющем дискусію, і Плющ йому казав, так переназвіть просто партію. Українська комуністична, не комуністична партія України, а Українська комуністична партія. Олійник, ну, це що? Про Івана Степановича колись поговоримо, ми також, він заслуговує на те, щоб його згадати. Дякую, Микола, тобі. Пока-пока, дякую. Дякую всім нашим глядачам, слухачам, пишіть, стукайте, і вам відкриють. Да, пока-пока.